Ekscelencje, Wszeczesni Otcy та Богопосвячені особи, шановні представники міста Львова, улюблені брати і сестри. У визнанні віри серед багатьох правд ми визнаємо також правду про сопричастя святих. Інакше кажучи, ми визнаємо, що існує місце, де перебувають усі люди праведні, які пройшли своє життя, роблячи добро, виконуючи Божі заповіді та істини Євангелія. Ці праведники – це святі, які своїм життям відгукнулися на заклик Бога з книги Левит. «Будьте святими, бо я святий». Це ті, які почули і прийняли дорогу блаженств, зобов'язалися служити правді, поступати чесно, пробачати кривди, любити не лише близьких, але і ворогів. Святі – це люди відповідальні, які не розчарували Бога, вийшли навпроти потреб ближніх, до кінця були вірними своєму покликанню, незважаючи на всі труднощі. Це ті, які не піддалися оманам і не пішли за фальшивими пророками. Такий образ святості ставлю сьогодні перед нашими очима, коли ми згадуємо 20-ту річницю апостольській подорожі святого папи Йоанна Павла II до України. Такий образ святості, без сумніву, вписується святий Йоанн Павло II, який не є святим з давніх часів, окутаним легендами та побожними оповіданнями, але святим наших днів. Ми бачили його на власні очі, його торкалися наші руки, ми слухали його повчання, ми збиралися довкола нього. Дивлячись сьогодні в небо, ми впевнені, що святий Йоанн Павло II дивиться на нас з дому Отця, кажучи нам, що варто повторювати, як святий Петро. Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю Тебе. Тим єдним зданням з Евангелії катехізує нас Święty Papież, указując вартość miłości, o której w kontekście świętości dopowie Święty Augustyn. Idziemy do Boga nie drogą, lecz miłością. Przed 20 laty przypomniał o tym we Lwowie, kiedy beatyfikował dwóch lwowskich kapłanów, dziś już świętych, arcybiskupa Józefa Bilczewskiego i Zygmunta Gorazdowskiego. Mówił o nich jako o świadkach miłości i tak ich przedstawił, mówiąc: Arcybiskup Józef Bilczewski kieruje do nas wezwanie, abyśmy ofiarnie żyli miłością do Boga i bliźniego. To ona była najwyższą regułą jego życia. Od pierwszych lat kapłaństwa darzył żarliwą miłością prawdę objawioną, co sprawiło, że z poszukiwań teologicznych uczynił oryginalną drogę realizowania w konkretnych czynach przykazania miłości bliźniego. Ten dobry i wierny sługa pański, ożywiany głęboką duchowością i niegasnącą miłością, był kochany i szanowany przez wszystkich swoich współobywateli bez względu na wyznanie, obrządek czy narodowość. W okresie, gdy arcybiskup Bilczewski pełnił pasterską posługę we Lwowie, spędził tam ostatnie lata swego ziemskiego życia również ksiądz Zygmunt Gorazdowski, prawdziwa perła łacińskiego duchowieństwa tej archidiecezji. Chociaż był słabego zdrowia, powodowany niezwykłą miłością bliźniego, poświęcał się nieustannie służbie ubogim. Po jego śmierci uznano, że był prawdziwym zakonnikiem
choć nie złożył specjalnych ślubów, a ze względu na swą całkowitą wierność Chrystusowi ubogiemu, czystemu i posłusznemu, pozostaje dla wszystkich szczególnie wiarygodnym świadkiem Bożego miłosierdzia. Zatem warto po 20 latach pytać, czy my jesteśmy świadkami miłości, czy idziemy wskazaną przez papieża drogą, czy jego słowa zrobiły na nas wrażenie i przyczyniły się do naszego świadectwa miłości. Dali swojemu powczani, win govoril pro dorohu lubovi slovami, jakimi znajemo duže dobre. Duk in altu, vypliv na glibin Lvivska latinska cerkvo. Не бійся труднощів, які також сьогодні постають на твоєму шляху. З Христом переможеш. Відважно прямуй до святості. В ній прихована незаперечна обітниця справжнього миру і постійного розвитку. А також християни обох народів повинні йти разом в ім'я єдиного Христа до єдиного Отця, ведені тим самим Святим Духом, який є джерелом та засадою єдності. Варто запитати, що ми зробили з цими словами, наскільки глибока наша віра, якою є наша єдність. І ще одне пригадування Йоанна Павла II в справі любові. Тим разом сказане до молоді на Сихові. Я приходжу, щоб переконати вас відповісти, як апостол Петро. Ти, Христос, Син Бога Живого. Ти, Ісусе, маєш слова вічного життя. Далі папа наголосив, що слова Ісуса дають життя, показують шлях, зцілюють розбиті серця і вливають в них нову надію. Святий Отець вказав на декалог, як на основний закон людства, записаний в сумлінні кожної людини. Він додав, що це перший крок до свободи та вічного життя, завдяки якому людина входить в особливі відносини з Богом та іншими людьми. Він зазначив, що цей закон повинен бути принципом повсякденного життя кожної людини та постійною точкою відліку у побудові сьогодення та майбутнього. Мої дорогі, у світі, який розгубив справжні цінності, у світі, сповненому суперечностей, сьогодні ми вдивляємося у святість життя Карола Войтили, Йоанна Павла II, який був вірним вірі до кінця, не йшов на компроміс зі злом. Він не лише став символом, але і знаком надії, бачачи людину і виходячи на зустріч її потребам. Був учителем любові, спершу до Бога Творця, Спасителя та життєдавця, потім до ближніх, не роблячи різниці і так само подаючи руку хворим на проказу в Калкуті, селянину і робітникові, професорові, і небесменному, аж до досконалої любові ворогів, прощаючи тому, хто намагався забрати його життя. Сповнений любові до всіх людей, він вимагав миру у світі, кажучи, за війну відповідальними є не лише ті, які безпосередньо її розпочинають, але й ті, які не чинять всього можливого, щоб її завадити. Коли ж ми
заохоплювалися і повторювали до святих, він говорив: «Святими не треба заохоплюватися, їх треба наслідувати. Тому сьогодні разом з вами хочу славити Бога за цей чудовий приклад і повторювати з усією відповідальністю. Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю Тебе. Люблячи Тебе, не забуватиму про ближнього, не лише того, який мене любий і щирий, але й про того, хто мене ранить і завдає біль. Тоді, коли буду входити на Голгофу мого життя, про мене вийде Бог, який є любов'ю, і подасть мені руку, щоб увести в дім Отця. Так живімо, щоб і ми увійшли в Божу присутність, наслідуючи святих і стаючи святими». Всі ці повчання папи Іоанна Павла ІІ пригадуватиме нам пам'ятник, який пожертвували нам люди доброї волі. Пан Єжи Філіп з родиною і Олександр Полтавець, який тут з нами присутній, за що дякуємо їм від всього серця, молячись про опіку святого папи для них. Біля цього пам'ятника пам'ятаємо про його слова, які закликають вірних прямувати до вершин небесних, випливати на глибину віри і нести світові істину про Божу любов. Нехай в цьому допомагає нам заступництво святого Іоанна Павла ІІ та опіка Матері Божої Ласкавої з Львівської катедри, так як молився про це папа. Нехай її опіка завжди буде над цим містом і всією Україною. Амінь.